Так, я не зрозумів, що це погані новини. Наш канал вже відключено від монетизації, тепер зараз він взагалі на межі закриття через невідповідність правилам YouTube. Закликаємо всіх негайно підписатися на наш другий канал під назвою UMN. Лінк кинемо в чат і залишимо в описі під кожним відео. Наші фахівці зараз намагаються достукатись до менеджменту YouTube, але про всяк випадок підпишіться негайно. Погана новина, не гірша, можливо, з тих, що я отримав, але все ж таки на тлі війни відкриємо новий канал. Для мене це, знаєш, такі штуки, тобто, ой, все, лихо. Таню Микитенко теж там накрили канал, потім відновили. Це все вимагає часу, з Ютубом відбуваються якісь дивні речі останнім часом. Просто дивні. Я, до речі, подивився, що я, як не дивно, підписаний на канал UMN. Я це глядачам кажу, що резервний канал UMN. Тут у нас 300 з гаком тисяч підписників, там менше, ясна річ, але підпишіться і на той канал. У нас таке вже було, коли нас блокували через Євробачення. Це, я так розумію, можуть бути атаки російських ботів, чи це просто політика Ютуба зараз така, що... Я не знаю. Я не працюю в Ютубі, в смислі в адміністрації. Я хотів би подякувати, скажімо, Денису Степаненку, який пише, що це не найгірша новина про блокування Ютуба. Ми всі разом та спокійно перейдемо. Дякую вам за підтримку і розуміння. Абсолютно точно. Інша штука, це, тобто я нічого не боюся втратити, в принципі. Зараз це не має значення щось матеріальне. Зараз треба рятувати людське життя, в першу чергу. А як вилізти і найтерити, то ми розберемося якось, дамо собі раду. Олександр Яценко вам пише, в Фейсбуці будемо дивитися. Це ми знайдемо дірку, не переживайте. Тобто я зі своїм досвідом, і ціла команда з досвідом і партизанщини, і такої діяльності, тобто на кожен лом є свій лом.